Вітаємо у темі дня. Мене звати Олена Кименяш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Працюємо наживо. Сьогодні другий день перебування Володимира Зеленського на Хмельниччині. Після 8-кілометрової пробіжки зранку він взявся до виконання пунктів робочої поїздки. Вручив нагороду вдові старшини 8-го полку спецпризначення, героя України Романа Матвійця. Після того навідався до студентського гуртожитку Хмельницького національного університету позапланово. Ознайомився із планами реконструкції аеропорту Хмельницький. І це ще не все, але про це йдеться на офіційному президентському сайті. Відтак вирушив у Кам'янець-Подільський. Детальніше на цьому зупинимось у розмові із народним депутатом від фракції «Слуга народу» і від 193-го виборчого округу із Ігорем Марчуком. Він має долучитися до нашого ефіру скайпом або телефоном. Загалом, чим ця робоча поїздка президента відрізняється від подібних, які здійснювали попередні президенти? Будемо сьогодні аналізувати із регіональним аналітиком громадської організації «Рух Чесно» Олегом Черненком. Добрий вечір. Вітаю вас. Олеже, от років 7-8 пам'ятаю вас таким громадсько-активним. Десь так і ви не пам'ятаєте, з 12-го року я почав цим займатися активно. От спробуємо провести от такі певні аналогії між робочими поїздками в нашу область нинішнього президента і Порошенка, Януковича, бо думаю, там Ющенка, Кравчука, Кучму з огляду на вік навряд чи ви пам'ятаєте, принаймні в нашому місті. Отож, для початку назвіть, будь ласка, от як на ваш погляд, три основних відмінності, які ви помітили впродовж вчора-сьогодні? Ну, напевно, що це дуже багато зустрічей. Як бачимо, от, насичений графік президента, дуже багато зустрічей. Питання в іншому, чи всі зустрічі – це є виконання обов'язків президента, чи це якась така, так би мовити, позакласна робота. Тому, ну, основна відмінність – це дуже багато зустрічей. З того, що я пам'ятаю візити, наприклад, візитів Порошенка, не було стільки зустрічей. Можливо, я не всі пам'ятаю достеменно з останніх. І так само з візиту Януковича теж я не пам'ятаю, що це було такий насичений графік. Ну, можливо, через те, що і два дні пан президент був у Хмельницькій області, тому настільки насичене все. А щоб було два дні? Чи було таке, щоб залишався президент? Тут, чесно кажучи, я не пам'ятаю, що президент залишався, і причому залишався у Хмельницькому. Не пам'ятаю такого. Ну, це одна така найсуттєвіша, на вашу думку, відмінність, так? Що насиченість? Так, ну, це насичений графік, багато зустрічей з різними людьми, от, з різними середовищами. Ну, от чого точно не було, коли приїжджали попередники, то це карантину. Так, це ключова відмінність. Так, і ну, перед тим, як продовжити розмову, подивимося от уривок вчорашнього променаду про Скурівську із заходом у кафе. Попрошу фрагмент сюжету Тетяни Ворожцової. Вчора Володимир Зеленський прогулявся центральною вулицею Проскурівської, а потім зайшов у кафе. Це фото потім з'явилося на офіційній фейсбук-сторінці Офісу президента. На ньому Володимир Зеленський, голова його офісу Андрій Єрмак, його перший заступник Сергій Трофимов, голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет і мер Олександр Семчишин. На задньому плані видно головного санітарного лікаря Віктора Ляшка. Всі без масок, в руках президента чашка з кавою. Сидять вони не на терасі, а в приміщенні кафе, що заборонено правилами карантину. Чому вчора у вас пан президент разом з мером і санітарним лікарем колихав у серединка? По-перше, для нас усіх, я думаю, так як і для вас, це був сюрприз, приємний сюрприз. І от як би ви от вчинили на нашому місці, що ви вигнали би? Я готовий віддати штраф, якщо я щось порушив, да. Ну, мені сказали, запросили, я зайшов, все там перевірив. Головний санітарний лікар Віктор Ляшко сьогодні пояснює, зайшли з перевіркою. Ми вчора йшли по вулиці, хотіли взяти кави до себе. Ресторатори, як і інші бізнес, хочуть відкритись раніше. Вони звернулись до нас, кажуть, дивіться, ми вже готові виконувати ваші норми, які ви опублікували. Ми просто зайшли перевірити. Ви подивіться, було все дотримано так, як прописано в наших нормах. Я сидів подалі, контролював. Зверху. Да. От з огляду на послаблення, але не відміну карантину, от що можете сказати про побачене? Саме про ситуацію в кав'ярні.
Ну, знаєте, це як от подарунки депутата мешканцям округу, це гречкосійство чи це от просто його добра воля. Так само тут, ну, можна по-різному трактувати. Ну, об'єктивно, з 5 червня, наскільки мені відомо, можна працювати от саме в такому режимі, і то, якщо не помиляюсь, не більше 4 осіб, а на фото більше ніж 4 особи за одним столом. Ну, тут вже на розсуд наших правоохоронних органів, ну, насправді, але, ну, виглядає це досить дивно. Досить дивна перевірка, оскільки, ну, як саме, що саме вони перевіряли, сидячи за п'ятером за одним столиком. Чи не більше. Тісно. Да, чи не тісно. І попрошу режисерів підказати мені, чи маємо ми пана Ігоря Марчука. Зв'язуємося з паном Ігорем. І скажіть, будь ласка, от щодо такої спонтанності, ми читали інформацію про те, що і спонтанно в гуртожиток, ну, так, президент сьогодні заходив, перевіряв, до речі, відзначив, що краще він виглядає, ніж багато із тих, в яких він був раніше. І от така спонтанне інспектування от цього кафе, ну, чи бачили, чи помічали ви раніше, от під час приїздів там з робочими поїздками попередніх президентів, чи щось подібне було? Наскільки були оці моменти спонтанності? Ну, насправді, якщо говорити про спонтанність, то її, ну, не пам'ятаю я в попередніх візитах президентів. Але, ну, тут знову ж таки, наскільки це спонтанне рішення, чи це заплановане, просто не сказане. Тут ми розуміємо, що є питання безпеки, оскільки це перша особа держави, і, ну, напевно, що це було сплановано, можливо, не весь графік оголосив. А може, дійсно було спонтанно. Тут ми можемо тільки здогадуватись. Але дійсно таких от більш неформальних якихось візитів, ну, не пам'ятаю я, тим паче візитів до гуртожитків, от такого не пам'ятаю. І в продовження теми карантинної, щоб вже до неї не повертатися більше, ще попрошу сюжет теж з учорашнього дня, верніше, вечора. Це сюжет нашої колеги Катерини Шевчук із променаду на Проскурівській. Прошу. Масло. Можна передати? Можна? Вибачте, вибачте. Можна? Що попередали? Під час прогулянки Проскурівською Володимиру Зеленському хмельничанка Юлія Даценко передала звернення від гвардійської громади. Дівчина розповіла, про що там йдеться. У Гвардійській сільській раді, що там безпреділ, а дороги розбиті і нічого не діляється. І от ми передали звернення, щоб президент звернув увагу. Хмельничанка Лариса випадково потрапила на зустріч. Ділиться, її турбує лише одне питання. Саме перше питання – це, щоб було мир наступив в Україні, а потім вже всі інші питання. Випадково дізнався про приїзд президента України і хмельничанин Микола. Вийшов на прогулянку, дивимося, багато людей. Цікаво просто побачити зблизька президента. Поспілкувався з Володимиром Зеленським міський голова Хмельницького Олександр Семчишин. Каже, говорили неформально у одній із кав'ярень міста. Все, що, власне, мені сьогодні хотілося надати, я надав. Це вже результат, тому що, насправді, зважаючи на не зовсім, скажімо так, нормальне лобіювання інтересів міста на рівні держави, завжди це було складно. Ну, мені сьогодні це вдалося, і це вже результат. Якщо це буде мати конкретні фінансові вливання в ті об'єкти інфраструктури, які місту потрібні, ну, буде просто чудово. Які це об'єкти? Це палац спорту, це аеропорт, це школа на Залізняка 32. Це от три основних об'єкти, про які ми, власне, говорили. Так само тема сміттєпереробки, будівництво сміттєпереробного заводу зачіпалося. Прогулянка центром Хмельницького тривала 40 хвилин. Дійшовши до кінотеатру «Планета», гарант сів у авто та поїхав. Чи пам'ятаєте раніше подібні променади? І, ну, і для чого це? Якщо не помиляюсь, Петро Олексійович теж робив такі променади, саме Проскурівською. Для чого це? Ну, напевно, щоб показати близькість до народу, щоб, ну, щоб президент відкритий. Але при цьому ми не бачили спілкування, власне, із народом, ну, от відкритого спілкування. Ну, я теж не зрозумів, насправді, навіщо от робити такий променад, коли там президент, насправді, не знаю, що він хоче побачити, просто, можливо, люди там нароблять фотографії президента на вулиці Проскурівській. От, але, ну, наскільки є з того користь, от, якась там безпосередня та пряма, крім якогось підвищення підвищення рейтингу, ну, я не знаю. Але от люди побачили президента, от ми бачимо, люди задоволені, ну, це вже якийсь плюс.
Дякую. І вже маємо на скайпі народного депутата від 193-го виборчого округу, це фракція «Слуга народу», Ігор Марчук. Добрий вечір, пане Ігорю. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, громада. Ми сьогодні із паном Олегом Черненком, він є аналітиком руху «Чесно» у Хмельницькій області, і ми з ним намагаємось проаналізувати, чим оця робоча поїздка пана Зеленського відрізняється від робочих поїздок його попередників. Отож, з цього хочу почати з вами розмову. От скажіть ви, що відзначили? Бо у Кам'янці були щонайменше три попередніх президенти, не знаю, як щодо інших. Дивіться, ну я не готовий коментувати те, що робили наші попередники, тому що це мені взагалі не цікаво. Да, я можу сказати тільки те, що візит президента в Кам'янець-Подільський, я рахую, це дуже така значуща подія для міста. Чому? Тому що ми ж всі знаємо, що з історичної точки зору Кам'янець-Подільський – це одне із найкращих міст нашої країни, і те, що президент туди приїхав з командою фахівців, які, до речі, пов'язані з туризмом, це дуже хороший знак. І я розраховую на те, що після його візиту увага до історичних пам'ятників в нашому місті, до розвитку туризму, ну, набере нову таку хвилю розвитку, да, і я як народний депутат буду всіляко цьому допомагати. Тому, знову ж таки, моє бачення, що це дуже добре, що президент знайшов час відвідати наше місто. От сьогодні Володимир Зеленський дійсно приділив увагу туристичній галузі і зустрівся із представниками її на території Кам'янець-Подільської фортеці. Там він заявив, що поставить завдання Міністерству закордонних справ розглянути можливість лібералізації візового режиму для іноземців, які відвідують Україну із туристичною метою. Як вважаєте, це привабить до Кам'янця туристів із Китаю, Австралії, Нової Зеландії чи арабських країн? Саме ці країни він називав. А можливо, вони і раніше приїздили? Ага, ви знаєте, що так, ну, наш Кам'янець, наше місто дуже знане в світі, і не тільки Кам'янець, наприклад, в Староушицькій громаді ми маємо Бакоту, маємо Бакотський скальний монастир. Я ось недавно спілкувався з головою ОТГ паном Анатолієм Тимчуком, і він мені розказував, що у нього побували вже практично гості зі всіх куточків світу. Тому стосовно Кам'янця-Подільського, знаєте, я за любу лібералізацію. Якщо ми полегшимо доступ туриста до нашої країни і до нашого чудового міста, зокрема, то це в будь-якому випадку дуже, дуже позитивно вплине на бажання туристів приїжджати. Що це стосовно туристів там з арабських країн, або ви сказали звідки ще, з Австралії? Да, з Китаю, Австралії, Нової Зеландії. Чому ні? Ви знаєте, що Китай – країна, яка динамічно розвивається, там величезна кількість багатих людей, так само і в арабських країнах, зокрема в Об'єднаних Арабських Еміратів. Я тут не бачу жодних проблем і рахую, ще раз хочу наголосити, що люба лібералізація, якщо вона відбувається, це додатковий поштовх до розвитку і туризму, і економіки, зокрема. І президент сьогодні на тій зустрічі запропонував визначити у кожній області України туристичний магніт. От окрім Квітки на Камені, окрім Бакоти, які ще такі туристично привабливі об'єкти ви можете відзначити і що вони є інвестиційно привабливими? Ой, да я з величезним задоволенням відзначу, да. Чому? Тому що сама ідея туристичного магніту – це дуже круто.
Ось, наприклад, якщо в нас в 193 окрузі ми маємо таких декілька поїнтів, це, як я вже сказав, Кам'янець-Подільська фортеця, це Бакицький скальний монастир, це, до речі, в нас є замок ще в селі Кудринці, це Чорнокозинці, і я би, ну, якщо б на то була моя воля, я би ще додавав у цей історично-архітектурний, історично-культурний комплекс і Хотинську фортецю, яка знаходиться близько до Кам'янця-Подільського і може теж складати такий історико-культурний комплекс, під який можна залучати іноземних і, перш за все, українських туристів. Тому це все реально. Більш того, ми зараз в Верховній Раді активно напрацьовуємо законодавство стосовно індустріальних парків, але ми всі добре знаємо, що є певний вид парку, це туристичні парки. І ось моя ідея була, от знову ж таки, на базі візиту президента, на того, що він звернув увагу на розвиток туристичної індустрії, запропонувати ідею туристичного парку і об'єднати в єдину, як я вже сказав, історико-культурну систему от всі ті історичні місця, про які я хвилину назад вам говорив. І на завершення, от станом на сьогодні у Кам'янці 103 підтверджених випадки ковід плюс 71 в районі. Виходить, що кожен третій хворий на коронавірус в області – це житель Кам'янеччини. От це офіційні дані. От наскільки, настільки критичні справи у туристичній галузі, що попри це президент із командою поїхав таки сьогодні у Кам'янець? Як ви вважаєте? Ви знаєте, да, ну, давайте не драматизувати ситуацію. Так останнім часом ми, до речі, в Кам'янці дуже добре йшли, але там сталося те, що сталося, да, і трошечки динаміка розвитку епідемії почала збільшуватися, але разом з тим все знаходиться під контролем, навіть ті 103 чоловіка, які об'єктивно не знаходяться фізично в місті, тому що частина лікується в місті Хмельницькому, ті, хто є в нас, вони знаходяться на самоізоляції, на карантині, тому там жодних ризиків ні для президента, ні для громади міста. Пане Ігорю, це питання не стільки про коронавірус, скільки про те, в якій ситуації зараз перебуває туристична галузь. Чи через те, що вона у складній ситуації приїхав президент у Кам'янець, чи ні? Ну, звичайно, у нас не тільки туристична, я вибачаюсь, не тільки туристична галузь, а й інші галузі економіки зараз переживають не найкращі часи, але знову ж таки, в цьому і є частина місії президента. Так, він своєю яркою особистістю привлікає увагу в ті місця, які реально з економічної точки зору можуть стати центрами розвитку туризму. Тому так, туристична галузь зараз об'єктивно переживає важкі часи. Але для того і потрібно приїжджати президенту з відповідною групою професіоналів в цій сфері, для того, щоб розкачувати ситуацію і надавати розвитку цієї галузі додатковий поштовх. Пане Ігорю, дякую, пане Ігорю, що долучилися до нашого ефіру. Ми спілкувалися щойно скайпом із народним депутатом від 193-го виборчого округу Ігорем Марчуком. А розмову у студії продовжуємо із аналітиком руху «Чесно» Олегом Черненком. Щодо візиту у Кам'янець, чи щось відстежували сьогодні, чи хотілося б щось відзначити? Ну, от мені цікаво, просто одразу коментарі до відео. До розмови, наскільки обговорювалася проблема, наприклад, залізничного сполучення Кам'янця-Подільського зі столицею. Якщо мені не зраджує пам'ять, за останнім часом зменшилась кількість потягів,
І з тих, що я пам'ятаю, то йде тільки Подільський експрес, але, вибачте, тих, хто по ньому їздив, навряд чи захоче знову в ньому поїхати ще раз. Чому я так кажу? Тому що в мене багато колег зі столиці чи з інших міст, але всі йдуть через столицю. Дуже люблять Кам'янець. Я сам люблю туди поїхати на вихідні. Це чудове туристичне місце, затишне. Але дуже складно, вони жаліються, що дуже складно стало добиратись. Ну, я не бачу, наприклад, тих людей з Нової Зеландії чи звідки там мали приїхати, і от вони одразу сідають на авто, їдуть 4 години до Хмельницького, потім від 5 годин, потім від Хмельницького. Це трохи складно. Простіше сісти на потяг в Києві і вийти в Кам'янці. Цікаво, чи обговорювали вони цю тему. Стосовно візиту в Кам'янці-Подільському, дійсно, якщо вважати президента як атракцію до міста, то так він свою місію виконав. Тут завжди ділиться питання на дві сторони. Чи це дійсно його функції? Чи це дійсно президент, як людина публічна, як людина відома, просто підвищує привабливість міста? З іншого боку, якщо це залучення якихось іноземних інвесторів чи там робота з посольствами, це вже компетенції президента. Тобто тут потрібно розділятися. Зустріч із представниками туристичної галузі з різних частин України, не тільки з Хмельницького. У нас парламентсько-президентська країна. У нас головний в країні прем'єр-міністр. І, в принципі, якщо це питання внутрішні, то внутрішні повинен вирішувати прем'єр-міністр. Тому так досить цікаво, що цим займається президент. Але якщо це стосується якихось посольств, то це вже компетенції президента. Тому так. Не згадали ми ще сьогодні про те, що президент проінспектував те, як ведуться будівельні роботи, капітальний ремонт частини траси М-12, але вже... Я думаю, що кому цікаво, перегляне ще сюжет у нашій службі новин, і щойно він був у випуску новин. Ми не встигнемо, напевно, вже про це поговорити, але все ж таки стосовно відмінностей від попередніх візитів президентів, приїздів, такий момент з акредитацією журналістів. Учора, напевно, вам відомо, так, акредитацію отримали тільки телевізійники, було відмовлено представникам там інших ЗМІ. Чи було таке раніше і з чим би це ви пов'язали? Тут навіть покладаюсь не на свою пам'ять, а на пам'ять ваших колег, що всі фактично в один голос сказали, що такого не було на пам'яті за жодного президента, з якого вони працювали, щоб не було акредитовано всіх журналістів. Ну і питання, пояснення, я розумію, що це не наша адміністрація, це було розпорядження центрального апарату, але... Коли ми бачимо прохід президента і натовп людей, але не може бути, наприклад, цей же журналіст. До речі, журналісти були там, вони стрімили, і нічого страшного не сталося, а навпаки, вони вели себе, напевно, більш коректно, ніж ті прості мешканці, які там були. І вони дотримувалися якраз тих соціальних норм, тому що журналістам теж важливо зберігати своє обличчя і показувати приклад. Тому це якась досить дивна ситуація з недопуском всіх журналістів. Чи це пояснювати небажанням спілкуватись з ними, чи це просто якесь банальне, неправильне рішення, я не можу сказати, але це досить дивно, насправді. І не були перекриті дороги? Так. Раніше. Перекривались, не перекривались? Наскільки я пам'ятаю, перекривались дороги, там перекривались частини доріг, точно при попередньому президенту, тому що офіс, де ми працювали, якраз був перекрита дорога до нього була, тому я добре запам'ятав. Тут не перекривались дороги, навіть жартував у Фейсбуці, чи будуть перекривати велодоріжки, теж не перекривались. І загалом це було якось більш така прогресивна норма. Сподіваюся, це війде в традицію. Тому що якщо зароджується якась традиція хороша, її потрібно продовжувати, і вже наступні президенти будуть теж продовжувати їздити без якихось там прерогатив та виключень. І на завершення питання попрошу так короткої відповіді. Учора ми спілкувалися із політологиною Ольгою Заславською. Вона відзначила, що цей приїзд може ознаменувати початок виборчого процесу на Хмельниччині. Позаяк учора, саме учора на сайті «Слуги народу» з'явилася інформація про те, що призначено керівника
організації «Слуги народу» у Хмельницькій області. От як ви вважаєте, чи це може бути початком? Це один з перших візитів. Ну, якщо це буде ціла черга візитів, ціла низка візитів, то дійсно це можна розцінювати як підготовку до місцевих виборів. Ну, це ми побачимо згодом, адже це був призначений не тільки в Хмельницькому голова, а ще в низці регіонів. Тому тут ми побачимо, якщо президент поїде в тур по країні, ну, тобто це, ну, однозначно, вони готуються до виборів. Ну, якби вони там не казали про привабливість і так далі, президент повинен займатися військом, зовнішньою політикою і вручати нагороду. От нагороду він вручив сьогодні. Дякую вам, Олеже. Сьогодні із Олегом, аналітиком від руху «Чесно» Олегом Черненком, ми шукали відмінності між приїздами на Хмельниччину президентів. Дякую всім, що нас дивилися. Дякую всім, хто буде слухати завтра нашу радіоверсію «Теми дня». Гарного вечора, бережіть себе, на все добре.